Люди переміщуються, тому люди, які сьогодні рятують, волонтери, якісь там військові, ДНС рятують людей в Херсоні, вони можуть завтра кудись поїхати на якусь там нараду чи кудись в інше місце. Тому там може бути спалах того захворювання, яке вони з собою привезли. Тому теж епідеміологічна максимальна настороженість, хто звідки приїхав, коли анамнез буде збирати там епідеміолог, чи лікар-інфекціоніст, чи взагалі лікар якогось приймального відділення, чи навіть сімейний лікар, треба завжди обережно дивитися, де людина ця була, в яких вона приймала тільки що заходах участь, і тому це можна співпідставити. Якщо якийсь там лімфовузол раптом збільшується, який починається на шкірі якісь карбункула або ще щось, то можна зрозуміти, що людина не тільки що з брудної води рятувала там постраждалих.